Доброго дня, вітаю! Якщо обираєте собі вживану кавомашину, рекомендую. В мене є великий вибір. Після обслуговування в гарному стані, от є у нас приклад, це Меліта Баріста, вона готує суперово. Це якщо ви хочете топ-кавомашину з не дуже легким користуванням. Але це я забігаю наперед, сьогодні буде про всі кавомашини. Давайте трохи насолодимося красою лати. Отаке гарнюче лати повинна готувати якісна кавомашина. Звісно, буває пінка трохи більша, трохи менше. Це не є проблемою. Різні модифікації кавомашин роблять по-різному. От, наша ця конкретна робить таку високу пінку, але, звісно, висока пінка буде з такими досить високими пухирцями молока. От, якщо пінка менша, вона виходить більш кремова. І та класна, і та. Головне, щоб ваша кавомашина готувала отаке крутезне лате. Або, звісно, гарне еспресо. Теж ця машина це може. Ну, це для прикладу. Насправді, кавові напої повинна готувати гарно. Будь-яка кавомашина в гарному стані. Для цього кожну кавомашину треба розібрати, переглянути, відремонтувати. Що я, в принципі, і роблю. От, дивимося. Дивіться, яка цікава пінка. Висока. Значить, наша кавка буде гарно виварена, приємна до пиття і буде радувати вас багатим смаком. Звісно, якщо ви придбаєте гарне зерно. Для прикладу, розбирається повністю кавомашина. Ця тільки починає свою історію перед ремонтом. Багато з цих деталей треба розібрати, переглянути, відтестувати. І після цього вона стає одною з кавомашин на вітрині. Тож давайте почнемо. Почнемо з простих відповідей. Кавомашини, які просто варто придбати, які лідери своїх сегментів. І це класний вибір. Це DeLonghi Magnifica S. Що нова, що вживана, проста надійна кавомашина для ручного пінення молока з мінімумом функцій, але з основними функціями, яка готує міцне еспресо. Воно не максимально, звісно, багате на смаки, але міцне. Якщо ви полюбляєте старі Seiko, оце послідовник тих машин, які ми знаємо як Vienna, Royal, які були вироблені давно. Тож давайте, маю декілька наразі на сьогоднішній день. Це у нас 31.10. Звісно, кожен день щось міняє. Тож, дві модифікації з пробігом 27 тисяч чашок і 12 тисяч чашок. До речі, оці цифри на цінничках – це пробіги. В лівому куточку, в правому – це у нас рік випуску. То навіть, дивіться, машина з пробігом, звісно, замінив жорнова в цій. Багато чого теж відреставрував, як то помпу, заварну систему. Для тих, хто розуміється, це щось підкаже. А якщо ні, то в гарному стані, не дивлячись на пробіг. Третій варіант з цього набору теж Magnifica S, 18 рік, домашня, 12 тисяч пробігу, 8500 ціна, теж після обслуговування. Це якщо ви хочете придбати собі просто надійну кавомашину для готування американо еспресо і ручного пінення молока. Так, наступні придбання, які варто придбати, давайте те саме DeLonghi. Звісно, після звичайних надійних кавомашин обирають вже кавомашини з молочною системою. Маю Eletta, маю Authentica і маю Eletta Cappuccino більш свіжа. Знову ж таки, давайте так, це 19 рік, це 14 рік і Authentica у нас 22 рік. Ціни ви бачите, пробіги теж зрозумілі. В залежності від року, стану, пробігу можна обирати собі кавомашинку. Сіренька Authentica після серйозного ремонту, до неї власник ставився невідповідально, спробував перемонтувати сам, і там було багато чого перемонтовано. А всі інші з більш простою історією, просто вживані, просто власник замінив їх на більш свіжі. Сенсорне керування, налаштування міцності окремо на всю систему, тобто не окремо на кожен напій, і плюс готування кавових напоїв. Спочатку обираєте собі об'єм, потім натискаєте готування. Тобто тут нема такої кнопочки еспресо американо, просто обрали собі об'єм, просто натиснули готування. Далі топ популярних кавомашин. Моделька динаміка, моделька вже з сенсорним керуванням, монохромним дисплейчиком. Ліва в нас з українською мовою, права ще з англійською. Права європейська версія. Тут же вибачайте, як є. Пробіги ви бачите. Цієї 11 тисяч, цієї 15 тисяч. Після обслуговування ремонту ліва після заміни переднього сенсора і основної плати. І
То, що вона показує 11 тисяч, я розумію, що це трохи забагато. Насправді, якби у нас була оригінальна плата, в неї було б 1008. От. Дві модельки для американо, еспресо, латте, капучино, всіх напоїв. Плюс допіо надміцна кава, плюс флет white. Такий популярний вибір. Трохи вище по лінійці в нас Динаміка Плюс, кольоровий сенсорний дисплейчик, де ви собі візуально зможете обирати той напій, який ви хочете собі приготувати. Тобто натискаєте капучино, є капучино, натискаєте еспресо, є еспресо. З молочника йде пінне молоко, з кавових носиків виходить кава. Ще трохи класом вище в нас Primadonna клас, в неї кольоровий дисплейчик і велика сенсорна панель. Плюс Bluetooth. І великі бункера, і гарний білий колір. От бачите, теж ціну неї. Так, в нас по DeLonghi полишилась 12-го року, то старенька Primadonna S в металевому корпусі. Така бюджетна пропозиція, тому що кавомашинка в возрасті, а чим старша кавомашина, тим більше можливість якихось запитань до неї по всім частинам. Звісно, ця перемонтована, але ви розумієте, строк кавомашини вже є. Ті відповіді закінчились, тепер складні відповіді. DeLonghi – це просто кавомашина, яку можна придбати, і ви вгадали, скажімо так. А тут вже далі запитання. Seiko. Seiko – це фірма, яка, чесно кажучи, перша, скажімо так, придумала автоматичні кавомашини, за це їх і люблять, і всі поціновують. Але далі Seiko стала гіршою. Спочатку, коло 10-го року, її підготавлювали для продажу, економили, а далі взагалі зробили коло, допустим, 15-го року, 17-го такий бюджетну компанію. А зараз це взагалі китайське сміття. То і Philips, і Seiko сучасні не варті уваги, вони готують не дуже гарну каву, мало того, вони неякісні, ці кавомашини. Тож, такі переходні Seiko. Давайте. Синтія 11-го року, 10 тисяч пробігу. По корпусу є запитання, бо сама конструкція така в них на пластик наклеєні металеві панелі, і вони трохи такі собі. От. Але з автокапучино 4500 ціна. Якщо ви просто хочете кавомашину для просто кави, дуже підійде. Потім Xprelia. Моделька топ-класа, коштувала десь там 1200 євро, коли була нова. От. В цій моїй 13 рік, 15 тисяч пробігу. З молочником 7500 ціна, можна без молочника, буде 5500. Все добре, єдине, що петля на одній з кришок, це в них хвороба така відламана. От. А так, еспресо готує гарне, молочні напої нормальні. От. Чому ціна недорога, то що вік, і в цих машинах з часом молочна система знашується. В цій вона, скажу чесно, не в нова і не в ідеальному стані, десь, скажімо так, 50%. Тобто я по ній бачу, що вона вже подає деякі ознаки того, що в ідеалі її б замінити, але кавомашина вживана і коштує не так багато. І ціна це не дозволить просто. Ну, то так. Далі. Grand Barista, кавомашина топ Seiko на всі часи. Потім Xelsys, два варіації по 10 тисяч. В кращому стані. Плюс молочна система точно в кращому стані, ніж в цій Xprelia. Якщо ви хочете таке класичне металеве внутрі, важке надійне Seiko, ці підійдуть. Сенсорне керування, кольоровий дисплейчик. Давайте одразу порівняємо її з DeLonghi, якщо вони разом стоять. DeLonghi буде більш свіжого року, значно дешевше в ремонті і значно надійніше. От просто. Хто буде готувати смачніше? Певна класична еспресо, тобто гірке міцне. Якщо... Отут складно, насправді. Тобто у DeLonghi є така функція, як допіо, яка вам дає подвійну порцію кави. І вона не буде гіршою за смак кави на Xelsys. Xelsys приготує, можливо, каву таку ж міцну, але з меншою порцією. Оце, да, я скажу точно плюс Xelsys, що з невеликої порції 9 грамів, він вам буде готувати міцну каву. DeLonghi великою кількістю кави зробить вам те саме, можливо, навіть смачніше. Бо не завжди міцна кава з мілкого помолу невеличкої порції краще за велику порцію крупного помолу. І загалом велика порція крупного помолу, як робить DeLonghi, завжди, не завжди, в більшості випадків, на мій смак, додам обов'язково, краще буде. Але далі, інші складні випадки.
Сіменси – пластикові кавомашини, які страждають електрикою і в яких не дуже надійна кавомолка, скажімо так, яка з часом меле каву неправильної фракції. Тому вони дуже дешеві, відносно, звісно. Хоча, з іншого боку, давайте дуже дешеві. 18 рік, 7 тисяч пробігу за кавомашину з кольоровим сенсорним дисплеєм. Кольорова невелика частина, скажімо так, а сенсорна велика. І плюс автокапучино, автолати. Це таке ризиковане, але відносно гарне придбання. Маю таких десь 5 варіацій. Їх дуже часто за кордоном позбуваються, то для тих, хто бажає зекономити, але дуже ризикувати, давайте так. Вони дуже бояться перепадів напруги ці машини, і заміна плати на них це скоріш нормальна ситуація, ніж виключення, як на інших брендах. Давайте цю частину кавомашин для людини, яка обирає першу кавомашину або хоче більш зробити собі акцент в бюджетний сегмент, ми пройдемо. Далі у нас підуть кавомашини для кавоманів. Людини, яка готова багато зусиль вкладати в свою кавомашину, гроші вкладати, частково, звісно, і в ремонт, і в якісну каву, при цьому отримувати суперкаву. Як ота наша перша Меліта Баріста, для прикладу. Тож давайте переходимо. Тут у нас буде Меліти, Нівони, Мілі, Юра кавомашини, плюс ріжкові кавоварки. Давайте, вперед. Давайте невеликий відступ. Якщо ви кавоман, то людина, яка згодна чимось жертвувати, щось втрачати, нерви навіть, давайте так. Готуючи собі каву, але при тому отримувати суперову каву, можна обирати ці машини. Це, звісно, меншою частиною відноситься до ріжків і Юра, але для Меліт Нівон, Мілі так точно. Чому? В цих машинах зроблено все з акцентом на максимальне витискання смаку кави. Але так не буває, щоб ви отримали і суперкаву, і супернадійність. Тобто буде або-або. В домашньому сегменті так точно. Існують кавомашини, але вони недоступні для домашнього користування, і там трохи інша конструкція. І коштують вони раз в 15 дорожче за Меліту. І вся відповідь. Тож, приймати те, що буде важко, буде складно. По Мелітах обов'язково мити заварний блок раз на тиждень і відсік дренажника раз на місяць. Це насправді дуже важливо, бо кава пліснявіє досить швидко. А ці машини люблять просипати каву, навіть не люблять, вони це роблять постійно. Якщо так станеться, що ця пліснява десь заб'ється, а вона заб'ється, то в кінці кінців у вас в машині буде проблемно. Проблемно буде і з електрикою, і для вас буде неприємно готувати каву з пліснявою. Тож так, в основному це так, плюс машини налаштовані на готування чіткої кількості кави. Якщо кавомашина не попадає в цю кількість кави, вона робить відбій готування. Мало того, оця кава після відбою готування в більшості випадків трохи розсипається внутрі кавомашини. То по-гарному після кожного відбою готування її мити. Звісно, ніхто цього не буде робити, але це знову повертаємося до кавоманства. Що проблемно, складно, але якщо все вірно, все вдається, отака кава, як я смакував на початку відео. Тож давайте, дві варіації конструкції існує. Давайте, тут у нас CI-конструкція, це стара. Що там? Там першою частиною заварний блок, який досить ніжній, з яким треба дивитися. Якщо його заклинять або щось з ним станеться, теж не догледіли, зібралась пара внутрі кавомашини, не спрацювали якісь деталі, його заклинуло, зламало. Буває досить дорого його поремонтувати. Більш сучасні цього позбавлені, тут більш надійний, більш міцний заварний блок. То так. Давайте почнемо якраз з недорогих класичних моделей Меліти і продовжимо. А недорогі класичні – це загалом Соло і Бістро. За Соло в нас буде відповідати більш свіжа версія, це Поріста 19-го року, 5000 пробігу, в неї вже нова кавомолка. Заварний блок той самий, нема виходу для води, але якщо ви кавоман і хочете пити смачну каву, багатьом це не потрібно. І отака проста моделька, свіжа домашня німецька, вам би дуже пішла. Звісно, після ремонту, після перегляду всіх тих можливих проблемних
частин, які могли бути, то і моя справа передивитися і знайти їх, щоб кавомашина працювала. От. Так, і бістро. Бістро – це як варіація соло, там є боковий венчик-капучинатор, щоб вам було можливо вже пінити молоко, плюс 4 налаштування міцності, плюс більший корпус з кращою вентиляцією. Це дозволяє подовжити життя кавомашині. Якщо звернете увагу, 2009 рік. І з кавомашиною, в принципі, все окей, для гарної кави вона підійде. Тож рекомендую. По рісті маю декілька варіацій, в сріблястому і в чорному кольорі. Дивлячись, які ви собі полюбляєте, можна собі обрати. Кавомашини гарні за свою ціну, але, звісно, приймати, що ніжні, обов'язково мити заварний блок. Так, потім CI-ка. Варіація тих самих класичних конструкцій з лате автокапучино невеликим чорно-білим дисплейчиком. 17 рік, 5000 пробігу, 7500 ціна. Потім дві CI Touch. Тут вже йде кольоровий дисплейчик, велика сенсорна панелька, покращене керування, але загалом в внутрішній частині майже ідентичний CI. Єдине, що в CI Touch йде покращений капучинатор. Мультиклапан. Загалом ця деталь пінить молоко, і в CI Touch вона живе довше, тож вона сучасна. Тут решіточка невірна, але не звертайте уваги, просто чекаю, поки прийде свіже. Так, це 19 рік 5000 пробігу і, як не дивно, 19 рік 5000 пробігу. Дві кавомашини. Одна дешевша, одна трохи дорожча. В тої, що дешевша, була замінена плата. А так, і, до речі, це ота відповідь, чому ці машини трохи дешевші за ті самі варіанзи, ті самі барісти. Там є цікавинка, що якщо починає у вас текти отой мультиклапан, який я називав, на цій машинці він, звісно, трохи надійніший, але все ж буває, то він приносить проблеми по електриці. І у вас може бути запитання. З гарних новин, нарешті, до цих машин в мене є плати. Продовжимо по барістам. По мілітам. Для мене вже міліта асоціюється з словом баріста, бо це дуже популярна модель, не дивлячись на ціни. І плюс Пасіоне. Пасіоне більш бюджетна модель, в неї просто невеликий корпус, який любив собі зібрати плісняву і раз на рік його порозбирати мити. Баріста з великим корпусом, більшістю налаштування, це є топ-модель. І в мене барісти тільки TS Smart. Це сучасні машини з блютузом, з фірмовим бункером на перемикання між лівим правою половинкою і відсікають кави на кожну порцію. Тож Пасіони маю два варіації, 19 рік і 20 рік. І плюс в Пасіони йде класична кавомолка, яка теоретично може намолоти більшу порцію кави. Але в барісті TS Smart, чесно кажучи, цієї проблеми немає. Якщо ви вибираєте стару барісту TS або T без слова Smart, там можливі деякі запитання. Але з смартами все набагато краще. Таке. Так, подивились і дивимося смарти. Різні роки, різні пробіги, різні стани. Є люди, які, допустим, до своїх кавомашин обережно ставились, є, які не дуже обережно, то візуальний стан теж дуже важливий і теж впливає на ціну. То якщо кавомашина коштує 20 і 17, це значить, що та, що коштує 20, з трохи меншим пробігом і трохи краще по корпусу. Це отак все розуміти. Так, подивилися. Далі, кавомашини для кавоманів. Це, звісно, у нас Нівони теж. Чим Нівони відмінні від Міліт? В них дизайн трохи простенький, скажімо так. Дивіться, які глянцеві барісти і які просто геометрично правильні Нівони. Але Нівони зроблені програмно, щоб трохи бути більш надійними. До цього вислову дуже багато запитань. Насправді, я не можу сказати, що Нівони будуть надійніші за Міліти, але задумка така була 100% у компанії. І ці машини себе намагаються зберегти. Тобто, якщо барісти в нас будуть, якщо ви ставите максимальну міцність, вона обсипе себе з ног до голови кавою, то Нівони намагаються все ж таки це підкоректувати і більш обережно до себе ставити. Значить, у них довше живуть дренажні клапани, але при тому, ви ж розумієте, що якщо
баріста себе обсипе з ног до голови, значить більше кави вона не може прийняти. А Нівона то може. То з барісти витиснути максимум смаку все ж простіше, але кавомашина буде брудненька, скажімо так. А Нівони роблять більш просту каву. Ці моделі так точно. 970-ї це в меншому ступені стосується. А такі звичайні побутові, трохи більш надійні, але максимальну кількість кави з них витиснути так. Буде складнувати. Це касається сучасної, 7-ї серії, раз ми на неї дивимося, і 8-ї, 820-ї теж. Ці машинки свіжих років з невеликими пробігами. Але, як я і кажу, якщо ви хочете собі трохи додати надійності, це дуже гарний вибір. Вони явно надійніші за барісти будуть. Якщо ми будемо спускатись по щабелю ціни трохи нижче, будемо мати 7-му серію такого трохи минулого покоління. До речі, це 759-та, з іншим номером вона випускається і досі, то можна її вважати теж сучасною. 20-й рік, 9,5 тисяч пробігу, з мінусів 3 налаштування міцності. Цього буває замаловато. Далі по щабелю. 7-ма серія без автокапучинатора, аналог кого? 680-й сучасний, бо це насправді вона і є. 670 від 680 відмінна трохи кольором. Моделька зліва з автокапучино, але року такого трошки постарше. І пробіг 14 тисяч. Потім йдуть у нас 8 серії. Машини з класичною кавомолкою, які варять велику порцію кави, які досить надійні, які працюють довго. Це такий гарний вибір надійної кавомашини від Нівони. Нівона сама по собі надійна, а 8-ма серія оцієї середнього покоління ще надійніша. Бо на той момент не було 9-ї серії, і оці машини були головні в лінійці Нівони для домашнього користування. В цих моїх моделях немає предзмачування, теоретично воно в інших моделях таких існує. І такі більш бюджетні пропозиції. 8-ма серія першого покоління, скажімо так, з великим пробігом 5000, з середнім пробігом 7000. І така, як оці Нівони кольоровим дисплейчиком, тільки з досить великим пробігом. При цьому нормальна кавомашина нормально працює. 8000 її ціна. Так, і далі у нас лишається Юра і ріжки. Давайте, Юра, почнемо з недорогих. У мене моделька F70, вона без капучинатора буде. Ціна є 4600, пробіг 30 тисяч чашок, при тому, як Юра з класичним заварним блоком варить класну каву. Насичену, навіть сам був в шоці, дивлячись на те, що там не міняли жорнова, але вона робить супер каву. Тобто реально міцну, з високою пінкою, як на диво. Потім теж домашня F9 2004 року. Чому вона домашня? По-перше, тому що я брав у власника, я в цьому впевнений, а по-друге, хромовані панелі, не дивлячись на те, що машині 20 років блищать, це взагалі диво дивне. Тобто сучасні так не роблять 100%. І ця варить гарну каву. Ціна, звісно, знижена, бо брали її за 100 євро, по суті. Плюс ремонт, плюс обслуговування. Ремонт, по суті, там треба було очищення, плюс ТО заварного блоку. А так гарнюща, класна кавомашина. Потім J5 2008 року, 21 тисячі пробігу. Така теж робоча лошадка, кавомашина з простим строчним дисплеєм. Теж варить міцну каву, ручний боковий капучинатор. Ручний запускається кнопочкою, але ви повинні трубочку опустити в молоко, піднести чашечку, там приготувати піну, після цього готувати вже собі каву. Це, звісно, справедливо для цієї нижньої модельки також. Потім мікро. Там іде власний заварний блок, але функціонал зроблений максимально простенький, щоб людина собі готувала каву. Трохи вона буде менш міцна. Заварний блок приймає десь 11 грамів, то ви супер еспресо, як від класичних моделей, не отримаєте, але отримаєте легкість користування. Далі моделька J9.3. Така моделька, яка випускається і, можливо, досі, просто з іншою назвою, там J10 чи щось таке.
Це у нас 10-й рік, 20 тисяч пробігу, капучинатора немає, то є просто носик гарячої води, ціна і 10500, кольоровий дисплейчик. Потім J9.3 вже з капучинатором 16-го року, 8 тисяч пробігу, німецька домашня, 14 тисяч. Потім, продовжуючи цю історію, моделька J6 17-го року, 14 тисяч пробігу, 24 тисячі. Отут вже моделька сучасніша, можна під'єднувати Bluetooth, кольоровий дисплейчик з анімацією, там сучасною вже на цих моделях, вона більш класична. Така моделька, яка більш відповідає вже сучасним моделям Юра. Сучасні Юра, які випускаються досі, можливо, з легкими модифікаціями, моделька Е60 15-го року, вона йде за ручним капучинатором і там всього лише 4 напої. Моделька Е8 17-го року, 20 тисяч пробігу, 16500, тут автолате, автокапучино. І Е80 20-го року з пробігом 3000 чашок. Це просто кавомашина домашня, яка в людини була вдома, віддав з неї інструкцію власник. Досить сучасна. Сучасні є серії, Е8 від цього відмінить трохи дисплеєм, трохи керуванням. А так, дуже свіжа, прикольна кавомашинка. Має невеликі сліди, допустимо, користування, все ж таки була вдома і людина не намагалась з нею пилючку здувати. Але при тому 3000 пробігу і показує і Bluetooth, і дисплей, це дуже круто. Потім моделька Е8 17-го року, 23 тисячі пробігу, 18500. Як Е8, тільки з великим сенсорним дисплеєм. Якщо ми запустимо, зараз подивимося, чи вімкнено. Ви побачите. Такий з анімацією, з різними напоями, якими можна користуватись через дисплейчик, з покращеним капучинатором. Але досить високий пробіг нам каже про те, що в цієї машини буде невисока ціна, як для Юра S8. І так воно і є. Для бізнесу в нас лишається такий Schreier Coffee Joy 18 року, 10 тисяч пробігу. Моделька там з крутим заварним блоком, крутим приводом. Тобто націлена на те, щоб готувати чашку за чашкою, але, звісно, не в акцент смаку. Тут акцент в швидкість. І якщо ви хочете собі як смак, як звичайне класичне сейко, і функціонал лате капучино, це про цю машинку. Наша S8 запустилась, і ви можете побачити отаке сенсорне керування, де ви швидко собі можете обрати необхідний напій. Оце головна фіча модельки S8. До речі, дуже полегшує користування. Лишаються модельки для повних майстрів своєї справи, ентузіастів, які полюбляють каву і взагалі готові почати велику частину свого життя для готування кави. Це модельки з ріжками, тобто ріжкові кавомашини. Маю дві збудованою кавомолкою. Це Sage Breville Gastrobec, називається по-різному. Тут Cutler написано. Моделька, яка варить класну каву. Якщо ми рівняємо з звичайними недорогими кавоварками, які продаються в супермаркетах, тут значно покращена, значно класнюща конструкція, але, звісно, група не металева. Це такий мінус цих моделей. Що з цього було? В принципі, тут під бачком збирається трохи води, і це так-то і було причиною. Наскільки можливо, я це вирішив, але все ж це трохи лишається. І це все. По-іншому, в цій машині все добре. Тобто, це була основна причина, чому власник вирішив її замінити. Це, варто приймати, скажімо так. Є таке, варто протирати тряпочкою там. При тому ви отримуєте кавомашину, яка нова коштує там десь 500 євро. За 9800, і ця від нової не дуже то відмінна. Плюс є там невеликий скол, наче на бункері. Невеликий трикутничок, десь там щось сантиметр на сантиметр. При тому ця машина, як я знімав відео, варить дуже міцну каву, круту. Тобто, якщо ви майстер і хочете стати там майже баристою, ці апарати вам дуже підійдуть. Звісно, манометр. Звісно, стімер, який вам спінить молоко в гарну пінку. Так, далі. Леліта Ніта. Перейдемо до неї. Це моделька вже з великим латунним бойлером, металевою групою 57 мм. З цієї в комплекті темпер йде.
регулювання температури окремо для пінення молока, окремо до готування кави, вбудована теж кавомолка, яка здатна молоти мілким помолом, і манометр. Плюс гарний, дуже гарний корпус. Тобто власник був з нею обережен, і це дуже важливо. 2020 рік, 22 тисячі ціна. От в комплекті йдуть 3 сита, глухе сито і фірмовий ріжок і темпер. Отакий набірчик. Дивіться. Єдине, є тут трохи сліди від чашок. От, по-іншому виглядає досить класно. От, можна навіть ловити сонячні відтіночки. Ну і далі за 900 євро в нас Lilith Mara. Моделька з групою Е61, бойлером з теплообмінником, 2 кранами для гарячої води і для пари. Я навіть вважаю, що ця машина може бути використована в кав'ярні. По якісті кави вона не буде відмінна від професійних кавомашин, бо технологічно вона їм відповідає. В гарному стані, була вдома в людини, небагато варила, іде в комплекті отакий крутезний ріжок, який є тільки в лілітах. Тобто ви отак вставляєте, і у вас кава біжить не з 2 носиків, як, допустимо, в класичній конструкції, а чітко вам в одну сторону в чашечку. Плюс висока група. Тобто ви можете собі поставити сюди високу чашку. Плюс манометр для групи і для парового бойлеру. Плюс керування температурою в 3 позиціях і фірмова електронна система керування температурою кавового бойлеру або для кави, або класичної конструкції просто з акцентом на паровий бойлер. Коротше, дуже крута машинка з невеликим набором аксесуарів, які лишив минулий власник. Ще бездонне сито є. Такий гарний апарат. Тільки одна машинка несправедливо забута 17-го року, 5-та серія Мілі в гарному стані корпуса з невеликим пробігом. В неї не було мультиклапана, хтось його здобув. Перед тим, як продавати, поставив все назад, все добре, гарно працює і кавомашина гарна. Ціна 15 тисяч, відповідає чому? По смаку кави класно готує, трохи нижче, звичайно, за баристи. По надійності вона десь близько до Nivon. То Мілія такий бренд, який об'єднав, ну, скажімо так, гарний смак кави і надійність, і акцент трохи в надійність. О, давайте так. От, якщо ми маємо Nivon Міліту, це Мілі десь посередині, плюс дизайн і плюс відомість бренда. За рахунок цього Мілі завжди дорожча, плюс деякі фічі, які є тільки в цьому бренді. Тож, дякую за увагу. Сьогодні ми оглянули весь асортимент кавомашин, який я маю. Дякую, до побачення.